6:45 на СТВ перші ранкові факти вівторка. Один український військовий загинув на сході минулої доби. Ворог тричі накривав вогнем наших захисників біля Катеринівки та хутора Вільний на Луганщині. Окупанти обстрілювали укріплення армійців з великокаліберних кулеметів та мінометів, а також снайперських гвинтівок та стрілецької зброї. Українські військові відкривали вогонь у відповідь. Переговори про введення миротворців на Донбас поновляться після президентських виборів, заявив глава держави Петро Порошенко у програмі «Свобода слова» на ICTV. Більшість країн-членів ООН добре розуміють, миротворча місія потрібна для виконання Мінських угод, переконаний президент. Також Петро Порошенко розповів, як саме збирається повертати Крим Україні. Спеціальна дипломатична платформа передбачатиме три складові. Це розширення вже чинних санкцій проти Росії, запровадження нового пакету так званих азовських обмежень та координація судових процесів проти Росії. Глава держави нагадав, що санкції не подовжуються автоматично, тож чи буде Європа та ще й надалі підтримувати нас у протистоянні з Росією, залежить і від того, хто стане наступним президентом України. Наступний раз санкції мають бути продовжені в червні. І яке рішення буде приймати і Рада Європейського Союзу, і Сполучені Штати Америки, будуть залежати від того, наскільки Україна консолідована, наскільки українська влада буде діяти рішуче для того, щоб захищати свій суверенітет. Міністерство закордонних справ України висловило рішучий протест через нинішній приїзд Путіна до загарбаного Росією Криму. Неузгоджений з Києвом візит – грубе порушення російською стороною державного суверенітету і територіальної цілісності України, наголошують в МЗС. Нагадаю, окупаційна влада проводить у Криму урочистості з нагоди 5-ї річниці анексії української території. На них і приїхав Путін. Він взяв участь у введенні в експлуатацію Балаклавської і Таврійської теплових електростанцій, виступив з промовою на концерті у Севастополі та кількох інших заходах. На президентських виборах в Україні працюватимуть близько 1000 іноземних спостерігачів. Також зареєструвалися ще 139 неурядових українських організацій. У Центрі виборчкомі таку кількість спостерігачів за дотриманням правил голосування назвали безпрецедентною. Росіян серед них не буде. Відповідний закон народні депутати ухвалили ще в лютому. Вища рада правосуддя визначилася із претендентами на посади суддів антикорупційного суду. Главі держави рекомендували призначити 35 переможців конкурсу. Але семеро з них, тобто кожен п'ятий, недостойні цього, вважають в українській філії міжнародної правозахисної організації Transparency International. Серед фіналістів, зокрема, є судді, які забороняли мітинги під час Революції Гідності. Тепер слово за президентом. Антикорупційний суд має запрацювати цього року. До розгляду вже готові 200 кримінальних проваджень. Постачальники не зможуть наживатися на найпопулярніших ліках. МОЗ встановить на них граничні ціни. Вартість залежатиме від того, скільки у середньому коштують препарати у сусідніх країнах ЄС – Польщі, Словаччині, Угорщині, Чехії та Латвії. Заступник міністра Роман Ілик повідомив, що подібна модель вже діє у програмі «Доступні ліки». У МОЗ переконані, регулювання допоможе медзакладам економити гроші і безкоштовних препаратів у стаціонарах побільше. Йдеться про ліки, які закуповують держава. Третій день не вщухає пожежа у сховищі нафтопродуктів в американському штаті Техас. Люди, на щастя, не постраждали, та полум'я таке потужне, що гасити його поки неможливо, не підступитися. Вогнеборці зосереджені на тому, щоб не дати стихії поширитися. Експерти кажуть, горітиме ще принаймні 2 дні. Над містом Діпак, де розташоване сховище, піднімається густий стовп диму. Заняття у школах призупинили, більшість установ дозволили працівникам не приходити на роботу. Мешканцям рекомендують не відчиняти вікна і не виходити на вулицю без потреб. В індійських горах на висоті 3000 метрів можна попити каву і перепочити у кафе з льоду. Крижану споруду зробили у штаті Кашмір. В регіоні дефіцит води, тож талою кригою поливатимуть сади у найближчих селах. Коли у брилі прорубували тунель, вирішили, що всередині може бути міні-ресторан. Нині в закладі розважаються туристи і віряни. Тут подають гарячий чай, каву та індійську їжу. Люди все просили про таке місце, а ми якраз пробивали тунель у цю крижану брилу. І подумали, чому б не поставити там стільці і стіл, зробити кафе і годувати туристів. Сьогодні в Україні похолодання і дощ. У західних областях від 7 до 10 тепла, похмурі опади. Синоптики обіцяють сонце лише у Рівному, Львові і Луцьку. На півночі дощ буде рясніше, повітря прогріється до 12 тепла. А ось на півдні сонячно до 16 з плюсом. У Києві прохолодно, лише 7-9 тепла і дощ.